Російська, українська, англійська, білоруська і навіть декілька слів німецькою. 5 мов на одній сцені за один вечір. Класики українського Hard and Heavy 26 листопада представили новий альбом під назвою Reason to Fight. Пісню білоруською мовою разом з музикантами групи ТОК заспівав спеціальний гість, радіоведучий Сергій Кузін. І це було перше живе виконання саме в такому варіанті тексту. А ще одним подарунком публіці до 30-річчя гурту стала кавер-програма з композиції Motorhead. Її музиканти присвятили пам'яті славетного рок-музиканта Лемі Кілместера. «Fight» – сьомий студійний альбом дніпровської хард-н-хеві команди ТОК. За довге творче життя можна було б наплодити і більше, втім гнатися за кількістю на збиток якості – це не про наших. Я сам удивився, коли ми успіли записати альбом. Начали альбом записувати десь в году 11-му, неторопливо. Потім в зв'язку з событиями пришлось там переписати некоторые тексти, вообще пересмотреть все немножечко. Появились песні, связанные с событиями. И вот, наконец-то, в общем, когда уже стало понятно, что можно немножко выдохнуть после всего вот этого, давай выпустим альбом уже, наконец-то, давай. И, конечно, хотелось бы чаще, но зато мы можем всегда сказать, что у нас получается как у ZZ Top раз в 5 лет. Куда им торопиться? Они и так уже в вечности. Вот, нам, конечно, торопиться надо, чтобы нас туда взяли на какую-нибудь последнюю подножку к ZZ Top'у. К ЗІЗІМ поближе туда. Тим паче, що музика дуже чутлива до ментальних особливостей та історичних зрушень навколо творця. Тож не квоти на радіо диктують авторам зміст і форму, а власні уподобання та переконання. У нас стимули свої завжди були, незалежно від того, що там треба, не треба. Перші наші україномовні пісні з'явилися там ще до Помаранчевої. У нас появились. Нам друзья сказали, что это за это, что это как-то, это не модно. Нам все равно, модно, не модно. Андрій Підгайний – основний автор текстів ТОКу. Лише один альбом «Буду первим» довірили іншому поетові. Перший – іншопоетовий, він же поки що і єдиний такий. Тепер автор один, а мови різні – англійська, українська, білоруська, російська і трохи німецької. Это «Аз єсм». Она так и называется? Так она и называется. «Аз єсм» на всех славянских языках переводится одинаково. Это вообще старая славянская мантра. Если ее повторять почаще, то никогда никто на тебе не станет, не сможет, не будет... Как это? Я запутался. Никто тебе не залезет на шею и не будет там сидеть. Вот так. «Аз єсм». Ти єсмь? Єсмь. Уважай того, хто єсмь, теж рядом з тобою. Перше виконання білоруського тексту зі сцени токівці довірили носієві мови. Виписали такого аж зі столиці. На презентацію альбому 26 листопада у Дніпро приїхав радіоведучий музикант Сергій Кузін. Андрюха год назад мені його показував, вірніше не так. Він спочатку дзвонити почав і спрашувати у мене, якого експерта, коим я не являюсь по білоруській мові, как правильно выговаривать одно слово, другое, а нафиг тебе это надо? Ну, просили не говорить, знаешь. А потом вот звонит, говорит, слушай, наваял песню, сделал на русском, что-то не то. Вот не то. А ты у него спросишь, как называется команда, с которой он договорился, белорусы, которые сделали ему текст. Со стеной, с нашими, стена. Наши друзья, я им отослал. Они прочитали, я им отослал текст и аудио. Они послушали, сказали, нормально. Ну и вот сегодня 30 лет, говорит, проезжай вдвоем с Валаем. Вот мы приехали, полчаса назад попробовали,
Будет, конечно, мягко говоря, сыро, но мне уж больно хочется. А еще мы договорились, что мы ее запишем вдвоем. Вот, и я уже знаю даже, куда ее в Белоруссию отправлю. Куда? На все радиостанции. Обещали взять. Если честно, то хотелось просто познакомиться с ним поближе. Песня существует и без меня отлично. Они ее записали 100 лет назад в обед. И она в альбоме, и она и без меня себя отлично чувствует. И... Но потом, знаешь как, я не пытаюсь кокетничать, но... Они 30 лет играют рок-н-ролл. О какой звезде мы говорим сейчас? Кто здесь звезда? Я же не, по-моему, меня ума хватило еще ни разу в своей жизни себя даже музыкантом всерьез не назвать. Я люблю это дело, для меня это фан. Они гораздо более крепкие музыканты, чем я. Гораздо более крепкие. У дядьки, который сейчас выйдет, этого белорусского, русского акцента в белорусском языке нема. Сергей! Спасет и так далее, и тому подобное. Вершивание, все брейк, али ласка. Дуже приємно пасочек бачить в этой прекрасной аудитории. Я размовляю, или они там не так добро, как бы не хотел. Дрена, али размовляю, так. І вже 28 листопада композиція «Аз Єсм» в альбомному варіанті пролунала на радіо «Рокс» як присвята Дню Героїв у Білорусі. Крім наспіваного за 30 років репертуару, на концерті показали кавер-програму «Моторхед» і, звісно, нові пісні. Деякими з них публіка підспівувала, як і старим знайомим. Токівські хіти запам'ятовуються швидко, де вони хіти. Як от україномовна, бо зна, її завжди співає зал. А 2 роки тому цією піснею музиканти відреагували на трагічні події в Україні. Як ми можемо участвувати в событиях? Там, ну, дубину брати мені, або там щось стріляюче, це вже найостанній момент, коли вже взагалі нікого не залишилося. А поки є можливість знаходитися на своєму місці, то треба робити щось таке хороше. Вот. Написано. Было искренне, все вот, как пережилось, так и написалось, в общем, это все. Потом она там попадает, она там на какие-то эфиры не попадает, это не суть важно, нам своє робить. Бо зна, чи буде новий день, як згине геть роса на сонці. Як зайдуть промені в віконце, бо знав, що буде новий день. Бог дав та розумійний мер. Чому катів не тушить сором? Несемо камені гору. Бог дав та розумійний мер. Ну, ток для мене така група, яка історично так сложилась, самая старая в нашому місті, самая легендарная. І в ній є особа ізюмінка, ради которой, в принципі, здесь
на каждом концерте группы ТОК. ТОКу? Только процветание. Больше концертов, больше музыки и все. Я желаю им звездности и как можно больше. Желаю, чтобы их песни услышали не только в Днепре, не только в Украине, а чтобы пацаны росли, чтобы росла их музыка не в смысле музыки, которую они делают, да, они делают великолепную музыку, а чтобы ее узнали многие, почувствовали, услышали и получили от этого удовольствие, которое получаю я и все здесь собравшись. Long live rock and roll!